дуже хотілося, щоб Анчелоті виграв цей поєдинок. Не знаю чому, це мої особисті вподобання, вподобання гри нинішнього мадридського Реалу. Команда, мабуть, вміє найшвидше зараз в світі. Та я взагалі не згадаю, щоб хтось колись настільки швидко приходити в атаку, приходити середину поля. І такі люди, як Бел, Кріштіано, Ді Марія, це просто не люди, а кентаври. Швидкість шалена, плюс майстерність. Ну, а легко там точно не буде. Ось в цьому матчі точно вже, думаю, обидві команди заб'ють. Тобто будуть голи з обох сторін. Ну, володіння м'ячем традиційно там у Баварії дуже велике буде. Не те, щоб я впевнений у цьому результаті, і це якраз найцікавіше, тому що ніякої впевненості в тому, хто виграє, немає. Незважаючи ні на що, я віддам перевагу все-таки Реалу, і навіть не тому, що команда забила вдома гол, а тому, що їм легше, коли суперник якраз не просто контролює м'яч, а намагається діяти гостро, відповіді будуть не менш гострими.